По всій Україні нині активно триває набір до гвардії наступу. Він розпочався на початку лютого. Доєднатися до штурмових бригад можуть охочі, які прагнуть захищати Україну. Більш детально про всі умови розповіли у Черкаській військовій адміністрації. Іде кампанія. Кампанія формування гвардії спротиву. Це ініціатива Міністерства внутрішніх справ, яку підтримав уряд. Це ініціатива, яка дасть можливість звільнити наші території від окупантів. Це формування 8 штурмових бригад. Формувати вони будуть в складі Державної прикордонної служби, в складі Національної поліції та в складі Національної гвардії. Так. Все на базі Міністерства внутрішніх справ. Попрошу провести можливу роботу на місцях для залучення і для взагалі розголошення і для донесення інформації про всю цю кампанію, щоб максимально ми пропрацювали. Бо ми розуміємо, що ми на рідній землі і нам іти нема куди. До нас прийшли, і ми маємо вигнати. Всі ці три напрямки, і Нацгвардія, і Нацполіція, відповідно, прикордонна служба формується, буде формуватися в 90%, це саме за рахунок добровольців. Тобто мобілізації практично не буде. Чому за рахунок добровольців? Тому що, перше, люди мають свідомо йти в ці частини. Люди мають бути психологічно підготовлені, фізично підготовлені і, відповідно, в першу чергу мають бути патріотами своєї країни і розуміти, чому вони там і що вони будуть робити. Всі ми розуміємо, що сьогодні йде повноцінна війна. І основна задача військових – перше, зберегти те, що сьогодні є, і, відповідно, в майбутньому піти в контрнаступ. Для чого формуються ці бригади? Так? І, відповідно, таким принципом, саме добровольчим принципом. Для того, щоб в майбутньому очистити, ну, вибачте за русизм, нашу країну від того ворога, який вже в'ївся по наших областях. І знову ж таки, дивлячись на те, як сьогодні Збройні Сили України демонструють стійкість, стабільність і дають дійсно гідну відсіч, всі ми розуміємо, що перемога буде за нами. І знову ж таки цей контрнаступ в найближчий час буде. Представник Національної гвардії розповів про всі переваги вступу саме до їхніх підрозділів. До наших бригад зачисляються найперше це наймотивованіші люди, наймотивованіші, які раніше можливо проходили службу, які не проходили, які участвували, скажімо, ще в дитячих організаціях, таких як козацьких там будь-яких молодіжних, які є патріотично налаштованими. Щодо саме Національної гвардії, хочу сказати, що будь-які добровольці, які звертаються туди, проходить три етапи. Перший етап – це, перш за все, психологічна підготовка. Визначення стану здоров'я, чи годна людина. Зрозуміло, що людина, якщо не підходить нам по певним стану здоров'я, то вона не може участвувати, не може приймати участь і надалі служити у гвардії наступу. Але наше керівництво йде на зустріч, таких людей ми зачисляємо до підрозділів забезпечення. Тобто при будь-якій частині є підрозділ логістики, і їхня роль немаловажна, ну, не менш важлива, ніж підрозділ бойових. Значить, другий етап – це вже йде індивідуальна підготовка. Тобто рекрута, який вже приходить в військову частину, з ним займаються відповідні інструктора. Його навчають, перш за все, прийом рукопашного бою, робота зі зброєю, ну, медична підготовка, щоб людина могла надати собі сама медичну допомогу. Це немаловажно. І вже третій етап підготовки – це вже йде етап підготовки в підрозділах. Підрозділи – це вже від взводу, рота, батальйон і так далі. І тільки після того, на протязі 2-4 місяців, коли вже закінчується, ну, коли особа пройшла всю підготовку, визначається боєздатність підрозділу, і тільки після цього вона вже десь вступає, скажімо так, проходить бойове злагодження, після цього вже направляється для участі в бойових діях. Щодо переваг, які існують в Національній гвардії. Перш за все, щодо оплати служби. Ви знаєте, що зараз відмінено додаткове нарахування, але особи, які будуть в цих бригадах, 2-3 місяці вони будуть получати мінімальну заробітну платню, яка зараз визначена Міністерством внутрішніх справ, це 20 тисяч, почти 21 тисяча. Це для, я предупреждаю, це для рекрута. Тобто це перше. Далі від того, яка людина, як особа себе зарекомендувала, тобто в залежності від того, яку посаду вона зайняла і так далі, заробітна платня, звісно, збільшується. Зрозуміло, що в офіцерів, командирів частини ще більше, і сержантів більше, ніж, звісно, ніж солдатів. Значить, це перше.
по заробітній платі. Друге, будь-яка особа, яка буде в гвардії наступу, є, має можливість вступити до вищих навчальних закладів як за рахунок держави, так і з пільгами. Тобто залежить від того, який буде визнаний, тобто чи це заклад державний чи не державний, але пільги все одно будуть надаватися. Наступне, щорічна відпустка збільшується в залежності від строку служби. Тобто людина, якщо першочергова відпустка в нього 25 днів календарних, потім вона збільшується від того, скільки він служить. Якщо особа перебуває більше, ніж 30 днів в зоні бойових дій, їй надається статус учасника бойових дій. В Національній гвардії існує поняття піднайом житла також або компенсація за піднаймання житла. Потім, якщо людина відслужила 25 років в Національній гвардії, саме в цих бригадах, їй надається право на пенсію. Після вислуги 25 років. Один з переваг бригад, вони, я вже казав, сформувалися на базі оперативних частин. Ці оперативні частини приймали активну участь в бойових діях з 2014 року, потім також під час вже збройної агресії Росії безпосередньо ці військові частини мали бойовий досвід. Інструктора, які там, вони всі пройшли, не тільки інструктора, а й офіцери. Всі пройшли вже перші дні війни. Зараз вони виведені на докомплектування. Комплектування відбувається взагалі, ну, практично всією зброєю наших партнерів. Також засоби індивідуального захисту. Тобто це вже найбільш підготовленіші, скажімо так, будуть бригади. Також представник Національної поліції розповів про штурмові підрозділи, які формуються на базі їх структури. На базі гвардії наступу, на базі так само створюється штурмова бригада «Лють». «Лють» – це на базі поліції, Національної поліції України, яка так само буде виконувати поставлені певні задачі. Це буде проведення ударно-штурмових, ударно-пошукових заходів, ліквідація збройного конфлікту або надзвичайної ситуації, організація або здійснення заходів щодо рятування людей і забезпечення їх безпеки. Це основні ті задачі, які поставлені до поставлені Національної поліції на сьогоднішній день. Так само будуть виконувати ті бойові задачі, які вже після навчання певного часу будуть виконувати вже бойові задачі. По оплаті все те саме, пільги такі самі приблизно. Плюс-мінус нічим не будуть відлічатися від Національної гвардії. Це залежить, хто куди хоче по бажанню йти. Чи в Національну гвардію, чи в Національну поліцію. При штурмовій бригаді так само будуть створені підрозділи «Сафарі». «Сафарі» – це окремий штурмовий полк «Сафарі», який буде дислокація у місті Києві. Потім штурмовий полк «Цунамі», дислокація Одеська область, батальйон особливого призначення «Луганськ-1», дислокація Дніпропетровськ. І так само буде створений при Національній поліції полк силової підтримки, це артилерійський полк. Житомирська область буде дислокація. Тобто все на вибір, так само пропонуємо, хотілося, щоб присутні донесли в маси, що поліція так само бере участь і на сьогоднішній день у відсічі збройної агресії проти держави. Про штурмові бригади від прикордонної служби розповів заступник начальника Черкаської РВА. Якщо ми беремо прикордонну службу, тут практично всі ті аспекти, які назвала і Нацгвардія, і відповідно Національна поліція, вони зберігаються. Що стосується матеріального забезпечення, це заробітна плата від 25 тисяч, плюс знову ж таки премії. Щоб знову ж таки, всі це розуміли, не буде так, що людина прийшла і через два тижні вона в гарячій точці. Так? Відповідно, є навчання від 2 до 4 місяців. Так? Відповідно, це навчання входить не лише фізична підготовка, там поводження зі зброєю, це знову ж таки і психологічна підготовка, так? Тому що всі йдуть в першу чергу по конкурсу. Так? Є співбесіда, на якій визначається мотивованість людини, психологічні напрямки, знову ж таки, наскільки ця людина буде якісно виконувати ту задачу, яку їй поставлять. Знову ж таки, є в прикордонній службі ті ж пільги, що і по інших, так є і навчання, і компенсація за
відповідно оренду житла. Тобто всі ті моменти, вони є при прикордонній службі. Але коли ми будемо спілкуватися із, скажімо так, всі ви є керівниками тих чи інших громадських організацій, спілок, да, у вас є люди, які вас дослуховуються, тут, ну, і наша задача зробити так, щоб перемога була якомога швидше і з якомога меншими втратами. Так, от тому тут людям маємо пояснювати одне. Ніхто нікого не буде, вибачте, заганяти в нас поліцію, чи в Національну гвардію, чи в прикордонну службу. Тут люди мають іти добровільно, якщо вони мають бажання, але тут є унікальний шанс насправді, так? Тому що сама мобілізація цього шансу нам не дає. Ну, є мобілізація і людей розподіляють туди, де є потрібна та чи інша вакансія. Тим паче, як сказав керівник Національної гвардії, саме ці підрозділи будуть формуватися дещо по-новому із нової матеріально-технічної бази, так, і з новим озброєнням, і відповідно працювати так, да. І ці хлопці, дівчата, які знову ж таки підуть в той чи інший організм, так, будуть отримувати навчання на всьому тому новітньому обладнанні, так, новітній зброї, яку нам на сьогодні відповідно дають наші партнери. Представники державних структур відповіли на питання щодо вікових обмежень та обмежень, які стосуються людей з інвалідністю. Зараз інформаційна кампанія щодо набору до гвардії наступу лише набирає обертів. Бажаючі можуть оформлюватись і в системі онлайн, звертатися за гарячою лінією, а також подавати документи через ЦНАПи.